Це продовження дії постанови 410, це щодо інклюзивності, повної готовності закладів охорони здоров'я. Національна служба здоров'я, Офіс Президента ставить жорсткі вимоги і створені моніторингові групи, буде перевірка, тому я просто хотів би і вимагаю сьогодні від того, щоб кожен ще раз подивився. Ми розуміємо, дехто як отримав сертифікати, ще раз треба подивитися, прийде моніторинна група, ніхто нічого не зробить, не буде отримане фінансування. Це дуже серйозні речі. Так, є, ви можете мені розказувати, що є будівлі, старі і все інше. Але є сьогодні форми і методи, що можна бути без ліфта, є там пересувні зараз всякі пристосування, треба їх придбавати, щоб вони були і таке інше. Тому візьміть це питання на контроль. Ми знаємо деякі лікарні, які не подавали в першому етапі, і там є сумніви Національної служби здоров'я. Візьміть їх на контроль і проконтролюйте цю ситуацію.